тарифу на газ, який ми з вами сплачуємо щомісяця, включено встановлення лічильників з 2005 року. У мене запитання одне. За 11 років невже не вистачило часу для того, щоб встановити лічильники у кожну квартиру? Я розумію, що набагато легше зараз встановити і зробити оцей геноцид. Встановити один лічильник, поставити всіх в одну позу і змусити платити всіх порівну. Не хочете платити, будете платити по 9 кубів. Так сталося вже з 5 будинками, які відмовились, які написали відмову проти встановлення лічильників. Тому друга наша вимога сьогодні – це зняти санкції з цих будинків, які будуть змушені платити за підвищеною ціною, за фактично невикористаний газ, який вони змушені будуть заплатити. Тому ми сьогодні, я пропоную наступним чином. Зараз я передам слово лідеру партії простих людей, народному депутату Сергію Капліну. Наш комітет завжди стояв на защиті прав і достоинств нашого гражданина, совєтського, українського гражданина, який оставив своїх в цих трудних условиях свою честь і незалежність. Діло в тому, що сьогодні є постановлення, яке гласить чітко, квартирно-эксплуатационной службы по установлению счетчиков. Счетчики устанавливаются бесплатно в каждой квартире. Бесплатно. По согласованию с жильцами. Счетчики можно... Вынесены у нас сейчас такие объявления, что 23 числа будет устанавливать счетчик, подключайте там. Не отключайте ни один газовый счетчик. Делайте так, чтобы не устанавливали эти счетчики. По закону положено счетчики устанавливать бесплатно. А сейчас она вымогает, чтобы ставьте счетчики. А этот счетчик стоит не копейки, а стоит больше 4000. Он мы сейчас у представителей спросили, а сколько этот счетчик стоит? Да вы узнавайте там в магазине. В магазине это тоже установлено. Поэтому ни в коем случае это самый настоящий геноцид. Я думаю, що керівник «Полтавагазу» так само його має почути. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите у магазин, ви що туди приходите, своїм касовим апаратом? Ні. Ні. Скажіть тоді, будь ласка, чому, коли ми споживаємо газ, інші послуги, зокрема підприємства «Полтавагаз», вони зобов'язують нас, по суті, встановлювати за свій рахунок у кожного в себе вдома або під будинком касові апарати? Друге питання. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите в магазин, вам що, всім за якийсь період виписують один чек на всіх? Ні. Тому скажіть, будь ласка, чому сьогодні «Полтавагаз» намагається нав'язати нам позицію, що так потрібно жити і так потрібно робити? Я не буду тут довго розповідати про те, у чому суть цієї проблеми. Вона вам зрозуміла, і тільки тому, що вона вам зрозуміла, ви прийшли сюди. Я оголошу план наших дій. Перше. Передайте керівнику «Полтавагаз». Це наша попереджувальна акція. Ми її сьогодні закінчимо. І наступна акція буде проведена з втричі більшою кількістю людей. Ми вас там, як щурів, заблокуємо. І ви не вийдете, доки ви не підете на зустріч простим полтавцям. Попереджую. Ми заблокуємо виїзд і в'їзд на підприємство. Я встановлю свої намети такі самі. Тримайте руки довше, щоб бачили там в «Полтавагазі», що у нас є однозначна, чітка позиція. Друге. Запрошую, скільки визначити людей? 3, 5, 10 чоловік готові спілкуватися з конкретною цього питання, яке сьогодні буде оголошено. Направити листи на НКРЕ. Щодо суті питання, давайте знову повернемося декілька днів тому. Врахувати і попередження мешканців. В п'ятницю, 18 числа, в міській раді состоялась профільна комісія депутатів міської ради, комісія архітектури, містобудування, транспорту до кінця 18 року. З присутствием ініціаторів сьогодні, в тому числі зборів, депутатів і представників громадськості, фізичних осіб. За два роки, я так розумію, ми ж не розуміємо. Питання, яке сьогодні обговорювати, власне кажучи, зафіксовано вже певними рішеннями профільної депутатської комісії міськради. Про те, що ми призупиняємо на 30 днів роботу по облаштуванню лічильниками, готовними газу.
друге, громада в особі міської ради зафіксує свої вимоги. Не вистачить на вступ по квартирі через НКРЄ, на Київ, куди відтіля власне кажучи, будується державна політика в частині направлення коштів на значення обліку природного газу з відповідного закону України. І третє, юридичний відділ міської ради та правову оцінку дій тих, які зафіксовані вимоги на сьогоднішній день в програмах і таке єдине. З цього приводу, які не обліковуються в інтернет-виданні, новини Полтавщини і в телеканалі «Міста» було вчора інтерв'ю керівника полтавських служб. З цього приводу.